Після ранкової бавовни та часткової руйнації Кримського мосту росіяни заявили про нібито відновлення руху для легкових авто та автобусів. Зокрема, про це заявив так званий глава окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов та додав, що до кінця дня планують запустити і залізничні перевезення. Попри це, водіям вантажних фур кажуть планувати маршрут руху, використовуючи Керченську поромну переправу, яка нібито невдовзі розпочне ходити. Водночас глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров розповів, що у Криму після пожежі і часткової руйнації мосту люди розкуповують продукти і пальне. Хліб і ще зранку змали з полиць, а борошної крупи видають лише до 3 кілограмів на руки. Утім, найбільші нині черги на автомобільних заправках за бензином. Адміністрація Путіна лише 4 години після вибуху на Кримському мосту роздала пропагандистам так звані методички. Російське видання «Медуза» повідомило про рекомендації щодо висвітлення вибуху на Кримському мосту, які адміністрація президента Росії Владимира Путіна розіслала пропагандистам та державним агентствам. Тож, якщо коротко, то Кремль радить псевдозмі наголошувати на тому, що міст не зруйновано, а всього лише пошкоджено полотно на автомобільній та залізничній частинах. Підготовка до відновлювальних робіт уже розпочалася, а Мінтрансом запущено нові логістичні маршрути. Ну і не забули в Кремлі нагадати, що поромна переправа вже начебто запрацювала. Судячи з повідомлень на стрічках РІА Новості, ТАСС і більшості інших російських ЗМІ, рекомендації адміністрації президента виконуються доволі успішно. Удар по Кримському мосту став ударом не лише по військово-політичному керівництву країни, а й по жителях самої Росії. Першою на болотах заволала одіозна російська блогерка Ельвіра, яка прославилась тим, що виправдовувала зґвалтування українських жінок представниками російської армії. Утім, удар по Кримському мосту став ударом по самій рашистській блогерці. Сьогодні підірвали, к сожалению, не Кримський мост, а куди похуже. Сьогодні підірвали терпение российского населения, которое и так в последнее время ввиду военной сводки касательно мобилизованных был крайне недоволен, так еще и, простите меня, ударяют по логистическому важному объекту, Крымскому мосту, где шла также военная техника, где шло снаряжение, где шло оружие и всеразличная помощь для наших парней. Так вот, если за этим не последует жесткого, радикального, достойного ответа по центру принятия решений, то бишь по Киеву, просто спрячьте нахуй по всей стране колющие, режущие предметы. Інша ж російська блогерка обмежилася скупими російськими слізьми та виттям. Не поворачиваться язык, конечно же, сказать доброе утро, это ужасное утро. Я только вчера ехала в Севастополь. И восхищалась Тавридой. Какая она огромная, как она классная, как по ней классно ездить. Ховати холодну зброю може і варто, бо ж хоч і невеликий, але все ж мітинг через удар по Кримському мосту на Росії зібрався. А от українці навпаки радіють та дякують військовим за таку гарну новину під ранок 8 жовтня. Зранку прокинувся тільки від новин одразу про те, що міст підірвали. Ніхто не знає, як це відбулося, але неважливо насправді. Наші всі чекали, думаю, не тільки ми. І одразу настрій поліпшився, вийшли навіть прогулятися. Чекали, чекали та дочекались. Тому в плані боїмося? Ні, нічого не боїмося. Сложно испугать тех, которые в этой войне уже кого-то потеряли. Цього моменту, щоб горів міст, чекали. Я думаю, всі українці чекали. І ми дуже задоволені, що розпочалося насправді. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк чи не першим відреагував на пожежу, яка виникла на Кримському мосту. Посадовець зробив допис у своєму твіттері. Крим – міст, початок. Усе незаконне має бути зруйновано. Усе викрадене – повернуто Україні. Усе російське, окупаційне – вигнане. Тим часом співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах заявив, що за підривом Кримського мосту нібито стоїть СБУ. Водночас у самій спецслужбі наразі офіційно не коментують свою участь у цій події. Однак перефразували слова Кобзаря Тараса Шевченка. Міноборони теж не лишилось осторонь. Ракетний крейсер «Москва» та Керченський міст – два сумнозвісні символи російської влади в українському Криму – знищені. Що на черзі, росіяни?
У Кремлі продовжують шукати винних та призначати нових командувачів армією. Зокрема, Міноборони РФ призначило Сергія Суровікіна командувачем об'єднаного угрупування військ в Україні. До цього він обіймав посаду головнокомандувача повітряно-космічних сил Російської Федерації. Відомо, що брав участь у збройному конфлікті в Таджикистані, другій чеченській війні та військовій операції в Сирії. Вранці 8 жовтня на Миколаївщині воїни мобільної вогневої групи Херсонської зенітно-ракетної бригади з великокаліберного кулемета збили дрон камікадзе «Шахід-136». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Відео надало повітряне командування «Південь». Мозг, крилья,